Бог дарує нам корисне, очікуючи нашого каяття, насила інколи голод, війни, приводячи наше недбальство до чеснот. Ті, що чинять злі справи, бувають віддані злим суддям, але й ті не уникнуть суду. Суд без милості тому, хто сам не творить милості. Було це за князювання Святополка в Києві в часи міжособиць. Прийшов із Смоленська один чоловік до Єгумена Іоана, бажаючи бути іноком. Ігумен постриг його в ченці і назвав Прохором. Чернець так себе в усьому обмежив, що навіть хліба не вживав, збирав лободу, розтирав її своїми руками, робив хліб і тим жив. Заготовляв лободу на цілий рік. Бачачи таку його терплячість і стриманість, Бог перетворив гіркоту на солодкість, печаль на радість і назвали його лобудником. Настав великий голод. Один чоловік, за прикладом прохора, зібрав лобуду, зробив хліб, але не міг їсти його через гіркоту. Блажений прохор взяв на себе ще більший труд, збирав зілля, розтирав його, ліпив хлібини і роздавав людям. І був цей хліб солодким, наче з медом. Якщо хто брав хліб чинця потайки, без благословення, то був він гірким, як полин. Один із братів, що вкрав хліб, пішов каятися до єгумена. Той не повірив, що так може бути, звелів другому братові піти до прохора, попросити одну хлібину, а другу взяти крадькома. Приніс той брат хлібини. І справді, благословена була солодка, а вкрадена така гірка. Що не можна було їсти. Після такого дива повсюди пішла слава про ченця Прохора, а то ще посварилися святополк із Давидом і не пускали купців із Галича та перемишля. Не стало солі по всій руській землі, почалися грабежі і усяке свавілля. Прохор уже тоді мав свою келію він зібрав таємно у всіх попіл і роздавав його людям. Опіл перетворювався на чисту сіль. Кожен брав, скільки було треба. Це викликало заздрість торговців сілью. Вони поскаржилися князеві. Святополк вирішив сам розбагатіти і наказав забрати у Прохора всю сіль. Коли її привезли, то виявилося, що це звичайний попіл. Князь велів потримати його три дні і викинути. Чернець сказав мирянам, які прийшли до нього по сіль, що його пограбували. Хай вони почекають, поки князь викине попіл. Зберуть його, і це буде сіль. Так і сталося. Князь, дізнавшись про діяння Прохора, засоромився, покаявся і став його шанувати. Прохор сказав князеві, що коли за волею Божою він раніше піде зі світу, то хай святополк власноручно без злоби його поховає. Тоді буде князеві удача в усьому. Занедужав якось прохар, прийшов його останній час, повідомили князя. Той у цей час був на війні. Святополк розпустив свої війська, прийшов у монастир і зробив усе, як обіцяв. З того часу шанував святих і мав удачу в усьому.